У Дніпрі садоводи почали збирати перший врожай овочів у 2018 році. Вродила редиска, морква, салера та кріп. Кажуть, таке бачать вперше. І все через теплу осінь і зиму. Детальніше далі. Сергій Воробей вперше за 30 років на дачі взимку ходить з лопатою. Збирає врожай. Днями викупав з десяток редисок. Вийшли в огород, звідси редиска зарчит. Ну, обрадувались, повидергували, пофотографувалися і все, пішли закусувати январською редиски. Чоловік розповідає, усе, що не викупав восени, тепер проросло. Видно кілька кущів кропу, селери та моркви. Там, кстати, теж морковка є, по-моєму. Взагалі, в январі я ще не купав. Єдине, чого зараз боїться Сергій, влітку зостатися без фруктів, зокрема без зайви. Дерево вже пустило бруньки. Господар каже, якщо вдарять морози, плодів годі й чекати. Ну, листя точно пропали, а от то, що з самим деревом, непонятно, і з урожаєм. Ну, то есть урожая не буде. Це те, що у нас морозобойна вже пішла. Тепла осінь і зима для майбутнього хлібу сприятливі. Але попереду обіцяють морози. До мінус 10 вночі. А снігу як не було, так і немає. Фахівці стверджують, навіть тонкий шар снігу не дасть у зимі замерзнути. Якщо ж опадів не буде, пшениця від морозів не захищена. Практично 86% посіяної площі знаходиться в доброму і задовільному стані. Тому якщо не буде ніяких таких форс-мажорних кліматичних умов, і в другій половині січня, і в лютому місяці, ми можемо чітко сказати про те, що озимина перезимує. Синоптики ж прогнозують, морози будуть і до мінус 20. Проте загалом цьогорічна зима аномально тепла. На деяких клумбах у Дніпрян навіть розквітли троянди. Такі погодні умови за останні 55 зим спостерігали лише разів 7. Олена Мандалюк, Поліна Спасенко, Євген Кудінцов. Новини телеканал Інтер. Дніпро.